Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 28 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Президент Зеленський у великому інтерв'ю розповів про те, якими мають бути гарантії безпеки для України від західних партнерів. За його словами, вони мають бути схожими на ізраїльські, що включає в себе питання економічної та військової допомоги, інвестиції в озброєння ЗСУ і продовження санкцій проти Росії. Разом з тим, президент висловився щодо ймовірності деокупації Криму військовим шляхом, а також додав, що Україна готова до затяжної війни, але лише у випадку, коли нам вдасться мінімізувати кількість жертв. Ну, з цього приводу президент Зеленський знову згадує ізраїльський сценарій. Разом з тим, президент відповів на питання про те, чи має Україна план «Б» на випадок, якщо нашу державу не запросять до НАТО і наступного року. Ну, а також Зеленський відкидає ідею перенесення війни на територію Росії, бо це може призвести до того, що наші партнери від нас відвернуться. Разом з тим, на тлі цілої низки міжнародних самітів вже цієї осені, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявив, що війна в Україні може зайти в глухий кут або заморозитися, а шанси на швидке її закінчення стають дедалі меншими. Тож, докладніше про головні меседжі президента Зеленського і про те, якою може бути війна в майбутньому з оцінок наших партнерів, ми з вами далі і поговоримо. Президент Зеленський дав велике інтерв'ю, і я пропоную згадати зараз основні меседжі. Зокрема, найбільшої уваги серед українців отримала заява президента про те, що корупцію можуть прирівняти до державної зради на час воєнного стану. Президент Зеленський заявив, що протягом найближчого тижня запропонує Верховній Раді прирівняти корупцію до держзради з усіма наслідками. Ну, але це має діяти лише під час воєнного стану в Україні, аби не перетворитися на каральні заходи часів сталінізму. Водночас президент каже, що не знає, чи підтримає український парламент таку ініціативу. Мовляв, після подання такої пропозиції президентом м'яч на боці парламенту. Також президент зачепив болюче питання щодо проведення виборів під час війни. На такій необхідності наполягав напередодні один із американських сенаторів, які відвідали Україну. Зокрема, сенатор США від республіканської партії Лінсі Грем заявив президенту Зеленському, що проведення виборів буде підтвердженням демократичного шляху України. Моє сьогоднішнє послання до президента. Я вражена тим, що зробили ви та ваша країна. Чоловіки та жінки, ми продовжимо боротися, щоб вам надходила зброя, щоб ви могли виграти війну, яку ми не можемо дозволити собі програти. Але також ви повинні робити дві справи одночасно. Наступного року в Україні мають відбутися вибори. Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори, навіть під час нападу на неї. Американський народ має знати, що Україна змінилась. У минулому це була дуже корумпована країна. Україні настав час зробити наступний крок у встановленні демократії, а саме провести вибори у 2024 році. Ну, от здавалося, аби Лінсі Грем повністю правий, вибори потрібні, аби не перетворитися з часом на авторитаризм. Але цікаво, що про необхідність проведення виборів навіть під час війни американський сенатор чомусь говорив з одного з київських бомбосховищ. От у відповідь на заклики з боку США та ЄС провести в Україні вибори попри війну, Зеленський відверто назвав умови, за яких це може стати реальністю. Але додає, що наразі вибори під час війни заборонені законодавством. Разом з тим, президент звертає увагу на те, що на проведення виборів потрібна чимала сума грошей. Зокрема, за його словами, мова йде про 5 мільярдів, і тому краще ці гроші направити на підтримку сил оборони. Тож, якщо наші партнери готові профінансувати вибори, то президент готовий шукати варіанти. Але головне, на чому зосередив увагу Зеленський, це безпека українців. Ба більше, не можна, давайте відверто казати, не можна проводити вибори без можливості долучитися до них усіх наших захисників, які нині боронять Україну. Бо це буде виглядати, ну, як мінімум, дуже дивно, коли наші захисники боронять нашу незалежність, а ми
як то кажуть, у них за спинами раптом вирішили вибори проводити. Тому з відповіді президента, як на мене, схоже, що вибори відбудуться вже після закінчення війни. Я не можу просто забрати з бюджету 5 мільярдів. Мені здається, саме така сума потрібна для виборів у звичайний час, а у воєнний я не знаю, яка це сума. Проводити в кредит вибори я не буду. Забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. Окрім фінансової підтримки, США та Європа мають забезпечити прозорість виборів, а саме направити в Україну своїх спостерігачів, включно з лінією фронту. Найголовніше, давайте ризикувати тоді разом. Спостерігачі повинні бути в окопах. Я сказав, на передову ми маємо відправити спостерігачів, щоб наші вибори були легітимними для усього світу. Це абсолютно справедливо. В той же час президент Зеленський запевнив, що Україна продовжить свій рух в НАТО. Зокрема, на питання, чи є в нас план Б на випадок, якщо Україну не запросять до НАТО і наступного року на саміті у Вашингтоні, президент відповів, що в такому разі він спробує отримати запрошення ще через рік. За його словами, запрошення України в НАТО – це політичне рішення світу, це таке кінцеве рішення всього світу, де Україна посідає своє місце в геополітиці. Мовляв, президент боровся за запрошення до НАТО тільки через це. Тобто мова йде про визнання України як суб'єкта на геополітичній мапі світу. І в цьому меседжі вже, як на мене, прослідковується певне визнання того, що Захід все ще боїться брати нас до НАТО, тому що продовжує озиратися на Росію. І от саме цей аспект ми маємо знищити остаточно. І от в цьому контексті Україна нині розробляє з партнерами гарантії безпеки. Напередодні президент вже зазначив, що до декларації G7 щодо гарантій безпеки для України вже доєдналися майже 30 країн. За словами президента, двосторонній договір зі Сполученими Штатами Америки щодо гарантій безпеки має бути схожий на ізраїльську модель. Він повинен містити питання зброї, санкцій, фінансів і так далі. А от з іншими країнами, окрім Сполучених Штатів Америки, перелік цих гарантій може бути дещо інший. Але натяк зрозумілий, США мають на себе взяти найбільші гарантії. У договорах про гарантії безпеки повинні бути і санкції, і зброя, фінанси, ППО, літаки. Меню велике, але різний клієнт, скажімо так. Зі Сполученими Штатами це буде більш потужний двосторонній договір. З Британією сильний. Є держави, які просто не мають зброї, але мають фінанси. Серйозні санкції у разі повторення агресії. Зі США у нас, напевно, буде саме така модель – ізраїльська. Там, де є і зброя, і технології, і тренування, і фінанси. Тощо. Начебто ізраїльська, але інша держава у нас. І інший ворог. У разі зміни президента у США договір продовжуватиме діяти, оскільки документ має бути обов'язково ратифікований Конгресом. А в європейських країнах – їхніми парламентами. Далі Зеленський додає, що Україна не відмовляється від НАТО, а гарантії безпеки діятимуть на шляху України до Альянсу. Але так само варто звернути увагу загалом на саму ізраїльську модель гарантій безпеки, про яку говорить президент. Підкреслю, що Ізраїль не є членом НАТО і Сполучені Штати не зобов'язані приходити на допомогу цій країні за договором. Але протягом десятиліть Ізраїль підтримує особливі відносини зі США як найстійкіший партнер Вашингтону на Близькому Сході. Ну а також Ізраїль є найбільшим сукупним отримувачем іноземної допомоги США з часів Другої світової війни. Допомога США Ізраїлю в рамках цих гарантій безпеки наразі викладена у десятирічних угодах. І остання з них зобов'язує Вашингтон надати військову допомогу на суму 38 мільярдів доларів до 2028 року. Тобто, якщо дуже просто, стаття 5 статуту НАТО про колективний захист на Ізраїль не поширюється. Відтак, якщо на Ізраїль нападають, то він залишається сам на сам із ворогом. Так само, як Україна опинилася у війні з Росією. Тобто, звісно, допомога надходить. Зброя надходить, але воювати доводиться сам на сам. Водночас Ізраїль має дуже тісні зв'язки зі США, які надають пакети військової та фінансової допомоги, активно долучаються до різноманітних спільних військових розробок і так далі. І отут одразу в цьому контексті додам ще одну заяву Зеленського у великому інтерв'ю.
Президент зазначає, що Україна на сьогодні випускає навіть ту зброю, якої ніколи не мала. Ми випускаємо «Нептуни», «Стугни», «Корсари». Україна працює над виготовленням зброї натівського зразку, зокрема, це артилерія 155-го калібру, і випускаємо велику кількість дронів. Але далі президент анонсує «Мілітарітек-форум», який відбудеться вже в жовтні 2023 року в Україні. І от на цей форум якраз і приїдуть збройові підприємства з багатьох країн світу, аби укласти спільні контракти з Україною. Як на купівлю, так і на спільне виробництво зброї. І отакий підхід, він вже дуже схожий на те, як Ізраїль працює зі Сполученими Штатами Америки у питанні гарантій безпеки. Наприклад, та ж система протиракетної оборони «Залізний купол» чи «Праща Давида» – це все ж таки спільна ізраїльсько-американська розробка. І отут експерти дещо розділяються в думці, чи підходять нам такі гарантії. З одного боку, Україна отримує гарантії підтримки на багато років вперед, аж до завершення самої війни. А з іншого боку, оці багаторічні гарантії безпеки можуть, зрештою, так і залишитися гарантіями допомоги, але не вступу в Північно-Атлантичний альянс в майбутньому. Ну і також у інтерв'ю президент Зеленський порушив питання щодо звільнення Криму. На його думку, коли Збройні Сили України будуть на адмінмежі з Кримом, то з'явиться шанс дотиснути Росію політично. Менше жертв. Якщо ми будемо на адміністративних чи умовних кордонах з Кримом, я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, що це було б краще. Ну і також президент порушив і питання того, чи готова Україна воювати вдовго. Тому що зараз, ну відверто кажучи, все вказує на те, що ця війна не закінчиться. Ані цього року, ані, можливо, і наступного. За словами Зеленського, Україна готова воювати вдовго, але за умови мінімізації жертв. Зокрема, президент запевнив, що Україна готова воювати довго, якщо війна перетвориться на таку, яку роками переживає все той же Ізраїль. Але так само варто додати, що Ізраїль роками живе з невирішеними територіальними питаннями. Ну і з цього приводу сьогодні прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала раптом заявив, що війна в Україні може зайти в глухий кут або заморозитися. А шанси на швидке її закінчення, на його думку, стають дедалі меншими. Мовляв, західним партнерам України варто врахувати таку ймовірність у питанні подальшої підтримки. Існує навіть загроза глухого кута і реальної замороженої війни, на думку багатьох аналітиків. Я не думаю, що це єдиний сценарій, яким ми повинні йти. Але ми також повинні пам'ятати про це і враховувати це в наших стратегіях. Шанси на швидке вирішення війни в Україні виявилися невеликими і стають дедалі меншими. Наслідки російської агресії численні, і певну міру вони також сприяють тій нервозності, яку ми відчуваємо в нашій країні. Натомість в Офісі президента України вже запевняють, що війна в Україні закінчиться, цитую, швидко та в один момент. При цьому навряд чи доведеться відвоювати кожен кілометр кров'ю, бо при певних умовах, знову ж таки цитую, події набуватимуть іншого вигляду. Ну, мовляв, вихід на межу з Кримом багато чого може змінити. Втім, докладніше, давайте цю тему далі обговоримо з політологом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, радий вітати. Вітаю, навзаєм. Ну, почули дуже багато меседжів від президента Зеленського. Давайте спробуємо проаналізувати їх разом. Зокрема, от президент Зеленський запевняє, що у питанні отримання гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки ми мали би отримати такі ж гарантії, як Ізраїль. Тут виникає питання, наскільки, на вашу думку, для нас такий сценарій все ж таки прийнятний? Ну, відомо, цю формулу обговорювали давно, ізраїльський варіант. Без вступу в НАТО, щоб не задіювати п'яту статтю, нас озброюють, дають технології, гроші, і ми стаємо таким озброєним їжаком в сірій зоні, буфером між Росією і Європою. Але нам не підходить ізраїльський варіант. Я кажу, казав це і кажу зараз, чому саме. Поясню в двох словах, спробую пояснити в двох словах. Ізраїль
він набагато технологічно вищий, ніж всі оточуючі країни чи армії країн, які є довкола Ізраїлю. Так, йому загрожують там арабські країни, і не одна, а декілька. Але за рахунок того, що Ізраїль випереджає їх технологічно, економічно і в військовому плані, в принципі, баланс сил на його боці. Якщо баланс інтересів не на його боці, то баланс сил на його боці. Плюс до того, Ізраїль має ядерну зброю. Всі оточуючі країни арабські не мають ядерної зброї. У нас діаметрально протилежний варіант. Країна, яка хоче стерти нас з історії, український народ повністю, яка розглядає наші землі як свої особисті, має ядерну зброю, а ми її не маємо. То як нас не озброює, баланс сил все одно буде на їхньому боці. І баланс інтересів не на нашому боці, а все одно буде лишатися на їхньому боці, бо вони розглядають нас як частину своєї території. Тому ізраїльський варіант нам не підійде. Ну, якщо тільки ми не будемо мати ядерну зброю, тоді ми зрівняємо баланс сил. Хоч у нас будуть різнонаправлені інтереси. Але баланс сил буде однаковий, і ми тоді запобігаємо конфлікту. Ну, це теорія. Це так, не я придумав, скажімо так. От, тому ізраїльський варіант – це не дає 100% гарантії, якщо так м'яко сказати дипломатично, Україні від повтору війни. Ну, а от дивіться, пане Руслане, президент Зеленський каже, що, мовляв, ми від НАТО не відмовляємося, нам потрібні гарантії, як у Ізраїля, від НАТО не відмовляємося, і ці гарантії діятимуть до нашого вступу до Альянсу. І скажіть, будь ласка, наскільки високий ризик того, що наші західні партнери, ну, ці гарантії безпеки так і залишать просто гарантіями підтримки, а не вступу в НАТО? Тобто це проміжний етап, чи все ж таки нам вже прямо кажуть, що от вам такі гарантії, як у Ізраїля, про НАТО забувайте? Ну, наскільки я розумію, та конвенція, яка там була прийнята у Вільнюсі, вона начебто дає нам ці гарантії на проміжний період до моменту, коли нас запросять в НАТО. Тому що запрошення – це не вступ. Запрошення – це означає, що ми починаємо переговорний процес з усіма членами НАТО. І один з членів НАТО може просто, як та ж сама Угорщина, сказати «ні» там, чи казати «довго ні». І цей період затягнеться на Бог знає скільки років. І на ці роки нам потрібні гарантії, щоб до нас у цей проміжок часу ніхто не зазіхав на нашу територіальну цілісність і суверенітет. Тому поки що це розглядається як на проміжний період. Але якщо нам не дають чи відсовують вступ в НАТО, то це може перетворитися на, так мовити, заміну, підміну оцієї парасольки безпекової натівської, підміна тим, що нам будуть озброювати, збудують заводи, передадуть технології. Да, у нас буде високотехнологічна армія, але у нас складність в тому, що у нас інфраструктура зруйнована, і ми будемо відновлюватися багато років, піднімати свою інфраструктуру. А у Росії інфраструктура не зруйнована, але вона вийде з війни з реваншистськими настроями. От і саме подивіться, який буде баланс сил на полі бою отут, чи на мирному полі. Він трошки буде різний. Знаєте, тут цікаво, це обговорення ізраїльської моделі, воно ще в теорії чи вже починає з'являтися на практиці? Чому так питаю? Тому що в інтерв'ю президент Зеленський каже про те, що в жовтні Україна планує провести цей Military Tech форум великий, куди будуть запрошувати якраз таки виробників зброї для того, щоб укладати угоди про спільне виробництво зброї. Одразу ж згадується аналогія з Ізраїлем, це от ізраїльсько-американські розробки, ну, той самий залізний купол. От на вашу думку, чи не є цей Military Tech Forum вже такою практичною частиною реалізації тої ізраїльської моделі гарантії безпеки? Ні, я не думаю, що можна прирівнювати. Ми йдемо просто по двох треках одночасно. Ми йдемо по треку НАТО і йдемо по треку оцих гарантій від країн, да, там, ізраїльському варіанту. І розвиваються ці два трека, вони паралельно. Але все буде залежати від конфігурації геополітичної і буде залежати від того, як будуть розвиватися події на полі бою. Ці варіанти – це як варіанти, можливі варіанти використати там для використання. Південно-корейський варіант чи Корейського півострова, там розділення, німецький варіант, ізраїльський варіант. Тобто вони є варіантами вибору,
але все залежатиме, як складеться конфігурація. Якщо Україна звільняє там Донбас, ну, Луганськ, Донецьк і підходить до Криму, одна конфігурація. Якщо ми рвемо тільки коридор сухопутний, лишається Донбас і Крим, і інша конфігурація. Якщо не вдається нам зовсім інша, ну, перервати оту пуповину Росії з Кримом, то буде зовсім інша конфігурація. Але для Заходу, Захід сьогодні вже проробляє ці сценарії. Ми ж йдемо паралельними треками. Для нас час має інші виміри. І тому ми маємо паралельно запускати ці два сценарії. Як ви от особисто розцінили заяву президента Зеленського про те, що Україна готова до довготривалої війни, як каже Зеленський, війна вдовгу, але лише в разі мінімізації жертв? І знову ж таки Зеленський тут наводить приклад Ізраїлю. От як ви поставилися і як ви для себе прочитали цю заяву? Я поставився з розумінням, тому що ми віками воюємо з Росією і, на жаль, поки у нас не зрівняється баланс сил, ми не зможемо перемогти. І тому війна ця буде, на жаль, повторюватися. Тому, чесно кажучи, це не дуже гарна новина. Треба бути готовим до того, що ця війна може повторюватися. Росіяни, історія підказує нам, і приклади в історії підказують, що росіяни дуже затяті. Вони, наприклад, для того, щоб захопити Новгород, вони три війни провели. Там і коли захопили Новгород, вирізали його весь повністю. Казань вони так само там декілька війн робили, поки не взяли Казань, приходили, несли втрати, все, але поставили собі ціль, вважали, що це їхнє, що це спадщина, так би мовити, Золотої Орди. От, і вони вважають, що це їхня земля, і вони мають її повернути під свій вплив, так би мовити, об'єднання земель воюють. Отут така сама війна. Вона за виживання, скажімо так. Якщо ми не будемо пручатися, нас просто знищать. І все. І просто поставлять прапор і заберуть цю землю, скажуть, от ми ж казали, що Київ мать городу русських, тепер це все наше. Навезуть людей там за Уралу десь сюди і все, але територія буде їхня. От така мета у них проста. Тому ця війна, вона відрізняється від війн, які там в Європі тривали, там за межі якісь, там, знаєте, кусок землі туди, кусок землі сюди, там, і за Слотарінгія, наприклад, там, німці з французами. Тут за виживання війна. Або ми будемо пручатися і переможемо Росію і лишимося як нація, як держава, або просто підемо в історію тоді. Окрім того, президент запевняє, що в разі виходу Збройних сил України на межі Криму Росію можна буде дотиснути політично, аби не проводити військову кампанію з деокупації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які політичні інструменти ми дійсно зможемо задіяти для досягнення такої мети? Ну, я думаю, що президент мав на увазі, що буде послаблений цей персоналістський режим поразками. Якщо ми виходимо на межу Криму, мається на увазі, що ми вже забрали Донецьк і Луганськ. Ці поразки, ну, вони фактично підірвуть фундамент цієї персоналістської влади, тому що війна починалася для того, щоб захистити людей, як вони казали, російськомовних в Донбасі, ну, в Луганську і в Донецьку. Якщо вони будуть нашими, і наша армія продемонструє, що може звільнити так само і Крим, то є сенс не втрачати, так би мовити, наших людей, а з силової позиції посадити за стіл перемовин росіян і дати їм там якийсь час, щоб вони зібрали свої як там речі, не буду казати, як вони кажуть, зібрати свої речі і переїхати на той край там на резинових лодках, хай перепливають на той бік у Росію. Вона велика, там хай розселяються там і лишають наші землі, щоб не воювати. Якщо не зрозуміють, ну, армія, яка забрала Донецьк і Луганськ, вона так само може легко забрати і Крим. Просто тоді буде розгромлене все те угрупування, але просто якщо війна по Криму прийде, то більше його відновлювати доведеться. Там, ну, не буде нічого, не лишиться з того курортного Криму чи з військової бази, як вважають і росіяни. Тому, безперечно, можна з сильної позиції, завоювавши чи очистивши від окупації всю нашу територію, з силової позиції посадити їх за стіл перемовин і вимагати від них, щоб вони прибралися звідти. От дивіться, з іншого боку, сьогодні прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала каже, що війна в Україні може зайти в глухий кут або заморозитися. І відповідно, Петр Фіала закликає своїх партнерів по Заходу враховувати і таку ймовірність. От з огляду на цю заяву Петра Фіали, з огляду на заяву президента Зеленського, наскільки, на вашу думку, такі ризики заморожування війни або заходу в цей глухий кут високі?
Ризики високі, насправді, але високі в тому плані, що якщо буде такий варіант замороження війни, то це пролог до Третьої світової буде. Якщо лишаться окупованими території України, це відразу буде розглядатися Росією як плацдарми для захоплення виправлення помилок, які вони допустили. От що розраховували, що їх тут будуть зустрічати квітами, а не стріляти в них. І вони підготуються і прийдуть зовсім по-іншому воювати сюди, з іншим потенціалом і з іншими підходами. Тому це поганий варіант, але ризик є такого варіанту. От тепер, якщо повернутися до заяви Зеленського про те, що ми готові до довготривалої війни, але в разі мінімізації жертв, чи не натякає нам тут президент Зеленський, що він так само вбачає високу ймовірність цього заморожування? Можливо, можливо. У президента більше інформації, на ньому, так мовити, працюють багато служб, які дають йому цю інформацію. Те, що я по відкритих джерелах бачу і аналізую, я побачив, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки два варіанти розглядає. Допомоги нам до середини 24-го року і до кінця 25-го прораховування бюджету на допомогу Україні. Тому, як на мене, це найточніші прогнози, скажімо так, тому що війна – це про гроші, перш за все, ну, як для наших партнерів. Тому, дивлячись на гроші, як вони планують допомогу, можна передбачити, що, мабуть, і війна так десь до середини 24-го чи до кінця 25-го один і другий варіанти розглядаються. Пане Руслане, наостанок я хочу запитати вас вашу думку з приводу висловлювання президента Зеленського про ймовірність проведення виборів під час війни, тому що це така доволі критична заява була від президента, що, мовляв, нехай ті партнери, які нам радять прямо зараз ті вибори проводити, ну, так само розділять з нами ризики таких виборів і, як каже президент Зеленський, направлять спостерігачів в окопи. На вашу думку, наскільки дійсно доцільно проводити вибори під час війни, бо з одного боку тут питання безпеки, з іншого боку питання демократії? Ну, я вам скажу свою особисту думку. Спочатку треба перемогти, потім проводити все, що завгодно. Якщо ми не переможемо, тоді немає сенсу і виборів проводити. Не буде сенсу просто. Пане Руслане, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Руслан Осипенко. Друзі, що ж, ну такі вони підсумки. Так ми підсумували, проаналізували основні заяви президента Зеленського з цього великого інтерв'ю. Думаю, багато хто зробив для себе певні висновки з цих заяв, тому що, я вважаю, вони на часі були, щоб дещо, можливо, в деяких питаннях знизити напругу, яка почала з'являтися у суспільстві, ну, наприклад, щодо тих самих виборів. А от тому тут, як то кажуть, висновки кожен робить сам собі, ну, а нам своє робити, зрештою, загалом усім. Друзі, на цьому буду завершувати цей ефір. Дякую всім, хто доєднався до нас сьогодні. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!